У неділю 18 вересня Олександрія у гостях зіграла проти Луцької Волині. Гра восьмого туру чемпіонату України з футболу «Ліга Перімач» розпочалася доволі спокійно. Команди зосередили свої сили у центрі поля, придивляючись один до одного. Першими свої сили біля воріт суперника спробували гравці Волині, однак особливої загрози атака не принесла. У відповідь олександрійці доволі жваво та інтенсивно турбували голкіпера Луцької команди, проте безрезультатно. Натомість футболістам Волині пощастило більше. На 28-й хвилині господарі повели у рахунку. Олександрійців пропущений гол не зупинив. Вони продовжили свої атакувальні дії на воротах господарів поля. Гарні нагоди мали Сергій Старенький та Роман Яремчук. Проте з реалізацією у них не склалося. І на перерву команди пішли за рахунку 1-0 на користь Волині. Друга половина зустрічі розпочалася з активних спроб волинян подвоїти перевагу у поєдинку. Олександрійцям вже необхідно було будь-що забивати і зрівнювати рахунок. Зробити це міг Василь Грицюк, проте м'яч пройшовся поруч зі стійкою. Після цього гра дещо заспокоїлася і перейшла в центр поля. І лише на доданих до основного часу хвилинах олександрійці здійснили справжній штурм воріт господарів поля та зуміли все-таки забити Волині. На 91-й хвилині голом відзначився Артем Полярус. У підсумку матч Олександрія завершився нічиєю 1-1. На післяматчевій прес-конференції головний тренер Олександрії Володимир Шаран зазначив, що поєдинок мав сподобатися уболівальникам великою кількістю моментів біля воріт обох команд, а своїм підопічним подякував за бажання перемогти. Свою наступну зустріч Олександрія проведе вдома. 25 вересня олександрійці прийматимуть львівські Карпати. Початок зустрічі о 19:30.